З першою ожеледицею, як з'ясувалося, комунальники не готові. Через це у Львові затори та ДТП. Ну не тримай нагальні руки, дурняки. Гаря. Декілька метрів вище інша жіночка таки не впоралась з керуванням. В результаті паралізований рух до дитячої лікарні та три пошкоджені автівки. По суті, Лада стояла нерухомо, людина сипала під колеса, бо виїхати не могла. І вже коли був рух, вона відбилась від ваза, влетіла в моє. Автомобілі, які вже майже виїхали на гору, змушені розвертати. Через сильну ожеледицю їх заносить. Інші водії допомагають, підпирають автівки, аби ті не поцілувались. Після ДТП шофери, які постраждали, самостійно підсипають дорогу, аби до їхньої соціальної групи ще когось не занесло. Паралізованими стоять і автомобілі швидкої допомоги. Їхав на визов. Слизько, бо ці не стояли, вон бачите, який фініш. Але мене, слава Богу, кинуло в бровку, в персень. А зараз як я маю виїхати? Ви бачите? От я зараз сюди попаду і зараз буду бити в цей ряд. Інші вулиці також потерпають від ожеледі. Мене не занесло сліди прямо. Я зверху їхав, хотів сюди, ліворуч, і буквально метр на бровку вискочив бампером. Тепер не вперед, не назад. Доїхати до Бріховищ можна лише власним транспортом, і то на свій страх та ризик. Люди на зупинках мерзнуть по декілька годин. Наразі я вже півтори години чекаю на маршрутку, на вісімку, на роботу хочу заїхати, але, власне, дзвоню на роботу, дівчата говорять, що по радіо передають, що вісімка не проїзна. Тобто я так розумію, що Бріховичі і траса просто слизька і не їде. Ніхто з комунальників не дбав про те, щоб посипати піску. Добре вичищена дорога сьогодні була лише в центрі. І те лише на головних вулицях міста. Роман Порунюк, Леонід Паранчак, Львів, ТБ.